Українці відмовляються від радянського спадку. Нині чимало наших чоловіків, навіть тих, які служили в радянській армії, наголошують, 23 лютого перестало бути для них святом. Натомість сьогоднішній день згадуватиме як початок російської окупації Криму. Рівно рік тому розпочалися протистояння з великими мітингами євромайданівців та кримських татар у Сімферополі та сепаратистським у Севастополі. Напередодні лідер Меджлісу заявив про тривожні новини. Крим за крок від біди, бо Верховна Рада півострова може спробувати прийняти рішення про відділення автономії від України. На акцію під стінами тамтешнього парламенту зібралося 7 тисяч людей. Вони вимагали у депутатів розпочати діалог з активістами. В той час у Севастополі зібрався сепаратистський мітинг, де вирішили не перераховувати в Київ податки. Міським головою обрали громадянина Росії. Згодом на сепаратистські акції звезли людей у Сімферополі. Під Верховною Радою автономії вже були молодики міцної статури. Вони намагалися відтиснути патріотичний мітинг. Багатотисячні тисняві, загинуло кілька людей. В ніч на 27 лютого парламент півострова та уряд захопили бойовики. Вони вивісили прапор Російської Федерації, поклавши на підлогу місцеву охорону. Захоплення Криму розпочалося. 1 березня самопроголошенець Сергій Аксьонов звернувся до російського президента. З цього дня щодня українське суспільство шокували все нові факти. Поява силовиків без опізнавальних знаків в Сімферопольському аеропорту, численна військова техніка, що їхала через Керченську переправу, переслідування українців, їхнє викрадення і жорстке побиття. Так анексували український Крим.